За свою 80-річну історію середнянська школа, тепер гімназія, зазнала багатьох змін. Змінилося і місце розташування, специфіка діяльності, педагогічний колектив. Та одне залишилося незмінним – прагнення виховати учнів високорозвиненими творчими особистостями, які поєднували в собі найкращі моральні якості. За останні роки під керівництвом директора гімназії Василя Мисика вдалося втілити в життя чимало цікавих проєктів, як в матеріальному плані, так і в навчально-виховному. Перша згадка про нашу школу була ще в далекому 1882 році. Це була початкова школа двохкласова, яка знаходилась приблизно на місці, там, де зараз побудована у нас така капличка. Це моя рідна школа, в якій я провчився 5 років і 23 роки працюю в цій школі. Горджуся тим, що я тут директором. От за 7 років роботи, можу трошки розказати, дуже-дуже багато ми зробили в цій школі. Дуже багато проєктів вдалося нам реалізувати, так, дуже. З різних джерел, можна сказати, фінансування, це і спонсорські, і з районної ради, з місцевого тепер бюджету. Справжнім сюрпризом для всіх середнян і гостей свята стало представлення герба та хорунгви школи, виготовлені калузьким художником Ігорем Бойковичем. Подаровані атрибути було урочисто винесено на подвір'я навчального закладу під звуки пісні гімну, написаної заступником директора гімназії Галиною Побуцькою. На заході Ігор Бойкович детально розповів, які символи зображені на гербі та хорунгві і що вони означають. Зокрема, книжка «Основа знань», монітор комп'ютера, вік комп'ютеризації. Знамените середнянська шестикронова сосна – міцність та життя між поколіннями. Лелека – символ сімейства, взаємоповаги та підтримки в родині. Адже навіть існує легенда – під час перельоту молоді лелеки підтримують старших. А золоті промені сонця підкреслили важливість зображення цих символів. Це вже не перший герб мій. Я, слава Богу, вже досить багато працюю з гербами. У мене є і герби шкіл, і в Калузі. Калузьких шкіл, і герби Калузького коледжу теж я робив, і хорунгу. До гербу утворення відносить досить серйозно. І у мене література по геральдиці, я намагаюся зберігати всі геральдичні закони, щоб воно було все відповідало дійсності. Приємною несподіванкою для всіх середнян стало і представлення історичної книжки «Кращої, ніж рідна школа, не буває». Автори – директор гімназії Василь Мисик і заступник директора з навчально-виховної роботи Галина Побуцька. Приємно, що серед почесних гостей були і випускники далекого 1954 року. Зараз ці люди добре знані не тільки на теренах Івано-Франківщини. Уродженці села Довжка поділилися своїми спогадами про тодішні шкільні роки та висловили свої побажання. Вчитися, щоб були гарні здобутки, бо це дуже багато часу прийшло, 65 років після закінчення, значить вже майже 4 покоління за той час закінчили школу цю. Гарні знання отримували і основне по життю, щоб вони собі могли дати раду. Шкільне життя – це 3 роки пішки ходили. Рідко-рідко, коли була якась підвода, що можна було сісти, а так бідно ходили. Не було в що одітися, не було в що взутися. Ми ходили тут через поле взимку, палили оці сніпки, що хати покривали, бо в ті роки було дуже багато вовків. Нас кілька йшло з довжки через це і палили ці сніпки, щоб дорослі з нами не йшли, і добиралися сюди. А коли приходили до школи, то нас сажали не за парти, а сажали під грубку, щоб ми трохи відійшли. І то, що ми вчилися там на Камчатці, і оскільки ми були в класі Б, 3 села, то ми взимку вели битви такі снігові із середнім, ліпили нам дівчата сніжки на перерві, бо нас було менше, середнян було більше, і у нас там стояв фронт такий. Свято прийшло на піднесеній мажорній ноті. Вірші, пісні, таночки – все це перепліталося в барвистий віночок наших українських звичаїв і обрядів, радуючи кожного, хто цього недільного дня завітав на уродини до середнянської гімназії.